Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні учасники сьогоднішнього нашого зібрання. І у нас сьогодні в межах нашого проєкту по музейній педагогіці «Музейна педагогіка в освітньо-культурному просторі Києва. Проблеми сьогодення, перспективи». Сьогодні у нас відбувається музейний марафон. І мені дуже приємно представити сьогоднішнього нашого спікера, а це заступник генерального директора Національного історико-архітектурного музею Київська фортеця Андрій Васильович Вялець. Тому я думаю, що наша сьогоднішня зустріч буде дуже і дуже цікавою. Тому, Андрій Васильович, я вам надаю слово. Будь ласка. Щиро дякую. Доброго дня ще раз, шановні друзі. Що хочеться сказати? Для мене особисто це перший раз з початку війни повернення, власне, до музейної, до такої от діяльності, не пов'язаної з війною, що дуже радує. Що я хочу сказати про музей? В першу чергу, я запропоную вашій увазі подивитись невеличкий фільм, який розповість про створення, історію створення і Київської фортеці, власне, на базі якої ми і базуємось. Потім коротенько розповім про сьогодення. На жаль, багато не можна, тому що музей, на жаль, так виходить, що є частково військовим, став частково військовим об'єктом. От. Ну, а потім я з задоволенням відповім на ваші питання. Отже, починаємо демонстрацію. Вітаємо любителів історії, поціновувачів старовини глибокої і випадкових туристів, які завітали до нас на віртуальну екскурсію. Тож, знайомтесь, Київська фортеця – мовчазний свідок багатьох історичних подій, пам'ятка фортифікаційної архітектури національного значення, символ величі і могутності. В Києві на крутих схилах стрімкого Дніпра, в мальовничій місцевості Печерська, серед зелених садів височить золотоверха лавра. Саме навколо лаври починають зводити спочатку кам'яні мури, а потім і перші бастіони, які назвуть Києво-Печерською цитаделлю. В онлайн-екскурсії поговоримо про кам'яне оборонне будівництво новітнього часу на Печерську. З ініціативи і коштом гетьмана Івана Мазепи з 1698 по 1702 рік навколо Верхньої Лаври був побудований цегляний монастирський мур у вигляді неправильного чотирикутника довжиною 1090 метрів, висотою до 7 метрів і до 3 метрів товщиною. У верхній частині муру були влаштовані численні ніші з рушничними бійницями. Нижня частина мала аркову конструкцію, що забезпечувало його більшу стійкість до обвалення. Дві сторони муру були розташовані на схилах яру, що перетинав посередині всю ділянку монастиря. Мури мали три основні брами. Святі врата з Троїцькою надбрамною церквою, економічну браму з церквою всіх святих та південну або печерну. Оборонні мури мали у своєму складі чотири оборонні вежі – годинникова, онуфріївська, малярна, Івана Кущника висотою приблизно 16 метрів. Кожна вежа мала чотири закритих поверхи та один відкритий. Нижній поверх призначався для розміщення гармат. На початку 18 століття Київ був важливим пунктом на західному кордоні Російської імперії. У зв'язку з загрозою вторгнення армії шведського короля Карла XII в ході Північної війни виникла необхідність в більш масштабних фортифікаційних роботах. 15 серпня 1706 року розпочалися фортифікаційні роботи. Будівництво тривало 17 років. І відтоді Києво-Печерська лавра, Вознесенський монастир, Печерське мистечко,
та Мазепинські мури опинилися всередині нової фортеці. Останні ж стали внутрішнім укріпленням. Було збудовано 9 бастіонів – Павлівський, Спаський, Петрівський, Успенський, Кавалерійський, Андріївський, Олексіївський, Семенівський та Різдвяний. Донині збереглись залишки двох бастіонів – Спаського та Олексіївського. Бастіонні фронти між Кавалерійським, Успенським, Петрівським та Спаським бастіонами були посилені Васильківським, Новокиївським та Київським равелінами. Наразі збереглися лише Новокиївський равелін у незадовільному стані. Його правий фас знаходиться за огорожею водосховища. В'їздом до фортеці слугували троє дерев'яних воріт – Васильківський, Київський, П'ятничні, які пізніше перебудували в кам'яні. П'ятничні ворота перейменували на московські. Фортецю оточував сухий рів глибиною 6 метрів та шириною 40 метрів. Через рів до воріт вели дерев'яні мости з підйомними секціями. Для зберігання пороху на території Павлівського бастіону в 1749-1751 роках за проєктом інженера Даніїла де Боскета була побудована перша кам'яна порохівня. Пізніше, за схожим проєктом, були побудовані кам'яні порохівні в Успенському, Петрівському, Кавалерському та Олексіївському бастіонах, а також в ближньому ретраншементі. Порохівні збереглися в Павлівському та Олексіївському бастіонах. Порохівню, що в Олексіївському бастіоні, ревіталізували. І тепер там ресторан «Царське село». В 1784-1798 роках на території Печерської фортеці був збудований арсенал. Тут виробляли і ремонтували облогові, польові, полкові гармати, єдинороги, мортири, спорядження до них, лафети, кінську зброю, холодну зброю, гранати, бомби, ядра, картеч, кулі різного калібру. Кількість майстерень та їхня спеціалізація часто змінювалися залежно від вимог виробництва. Нині це національний культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал». У зв'язку з загрозою нової війни з Францією в 1810 році було прийнято рішення посилити вже збудовані укріплення Печерської фортеці, а також звести нове укріплення Звіринецьке. Роботи з його спорудження почалися 24 червня 1810 року та завершилися в 1813 році. Укріплення складалося з Видубицького, Великого, Повного та Печерського бастіонів. Довкола укріплення був сухий рів, ззовні якого розміщувався ряд додаткових укріплень у вигляді батарей, флешей та люнетів. У 1936 році поряд з укріпленням закладено ботанічний сад Інституту ботаніки Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. Нині ботанічний сад імені Гришка. Земляні укріплення сильно пошкоджено, але не зруйновано остаточно, як вважалося протягом тривалого часу. В 1826 році за наказом Миколи І було визнано за необхідне зводити нові оборонні споруди, які входили до складу укріплень. В 1829 році почалося будівництво люнетів номер 1 та номер 2, що підсилювали разом зі Звіринецьким укріпленням та двома флешами підступи з півдня до Печерської фортеці. 25 березня 1830 року був затверджений проект нової фортеці, розроблений інспектором інженерного корпусу генералом Карлом Оперманом. До складу нової Печерської фортеці ввійшли колишня Петровська фортеця, що стала цитаделлю. Це означає, що Печерська цитадель, що мала самостійну оборону, стала загальним редюїтом фортеці. Була б останнім опорним пунктом для гарнізону фортеці в разі руйнування її основних укріплень. Впродовж 1844-1845 років тил цитаделі, що зі сторони Дніпра, зімкнули цегляною оборонною стіною. Вона проходила навколо ближніх та дальніх печер. З південного сходу мала напівкруглі виступи для фланкування. В стінах обводу, в місці примикання їх до Мазепинських мурів, знаходилися в'їзні брами. По всій протяжності оборонного муру
було 43 артилерійські амбразури та 470 рушничних бійниць. Настильний вогонь з них мав охороняти пагорби, низини та ущелини набережного Косогору, а також частину самої річки. Підступи до цитаделі з півдня прикрили 4 люнетами, побудованими в 1829-1835 роках. Люнети номер 1 та номер 2 були зведені заново, а люнети номер 3 та номер 4 звели на місці існуючих флешей. В 19 сторіччі Києво-Печерська фортеця складалась з цитаделі навколо Лаври та самостійних укріплень Васильківського, Госпітального, Звіринецького та Лисогірського форту, які могли вести самостійну оборону, та ряду окремих споруд, що були оточені оборонною стіною і валами, окремими казармами і вежами, які ланцюгом охоплювали центральну частину Печерська площею біля 700 гектарів, а довжиною укріплень по периметру понад 10 кілометрів. Васильківське укріплення складалося із земляного валу, сухого рову, прикритого равеліном одноповерхового капоніра, радіуїта номер 1 і веж номер 2 та номер 3. В одну рову проходила окрема ескарпова оборонна стіна аркової конструкції. Лінія вогню валу Васильківського укріплення мала протяжність 1270 метрів. Все укріплення надавало оборону на 205 гармат і 1501 рушницю. У 220 казематах могло розміститися 2960 осіб нижніх чинів і 22 штаб і обер офіцерів. По центру укріплення розташовувався радіоїд номер 1 1832-1837 років. Це велика двоповерхова оборонна споруда підковоподібної форми з двома казематованими крилами. На фланках укріплення були розташовані дві вежі, які з'єднувалися з радіоїтом оборонною стіною, з рушничними бійницями. Це давало можливість обстрілювати перехресним вогнем з веж і через стіни. Вежа номер 2 1832-1842 років. Всі вежі мали форму кільця. Це дозволяло забезпечити кругову оборону споруди. На верхньому поверсі розміщувались артилерійські гармати, а на нижньому в основному встановлювалися рушничні. З метою обстрілу прилеглих ділянок ровів і підступів до сусідніх укріплень, кілька казематів нижніх поверхів були обладнані артилерійськими амбразурами. Вежа номер 3. Прозорівська. 1833-1839 роки. Відрізнялася від вежі номер 2 наявністю в ній церкви, в якій був іконостас в стилі англійської готики. В 1841 році там влаштували склеп для князя і княгині Прозоровських. 7 липня туди було перенесено їх прах. У 1836 році, 5 грудня, вежа за розпорядженням Миколи I названа Прозоровською. Оборонна ескарпова стіна проходила уздовж ескарпу головного валу укріплення і равеліну. Період будівництва – з 1837 по 1839 роки. Нині не зберіглася. Окрім ескарпової оборонної стіни в Васильківському укріпленні була горжева оборонна стіна, яка з'єднувала радіоїд номер 1 з баштами номер 2 та Прозоровську. Період будівництва – 1833-1839 роки. Зберігся лише її фрагмент. Відкриті каземати Васильківського укріплення 1838-1839 роки. Каземати, побудовані у вхідних кутах рову укріплення, мали по центру порохову камеру, з боків якої розташовувалися артилерійські каземати. Причому склепіння казематів спиралися не на внутрішні поперечні стіни, а на цегляні стовпи, прилеглі до зовнішніх стін споруди. Через те, що це були дуже масивні конструкції, з кожного боку вийшло по 2 каземати, обладнаних 2 артилерійськими амбразурами. У валах Васильківського укріплення було побудовано 5 потерн, з них збереглося 4. Ось одна з них. Вал Васильківського укріплення був пристосований до розміщення артилерії. Всього на валах планувалося встановити 39 гармат. Нині збережено лише фрагменти валу. Будівництво госпітального укріплення розпочалося у 1836 році зі спорудження кам'яної будівлі госпіталю. Біля нової будівлі госпіталю побудували лазню, каземати якої були пристосовані до оборони. Ці будівлі охоплював земляний вал полігонального накреслення,
сухий рів із земляними ескарпами і контр-ескарпи. На дні рову розміщувалися 4 капоніри. П'ятий капонір, косий, був винесений на гласис укріплення. Також до укріплення відносилися оборонна горжева стіна з брамою, оборонна стіна між будівлею, госпіталю і лазнею, оборонна ескарпова стіна, північна брама та північна напіввежа. Фронт оборони госпітального укріплення ділився на ділянки, іменовані полігонами, і складався з 1-го, 2-го, 3-го полігонів, північного полігону, іменованого ще в документах північним фронтом, і горжевого фронту. Лінія вогню вала укріплення дорівнювала 1194 метри. Довжина оборонної скарпової стіни – приблизно 1066 метрів. В казематах госпіталю могли розміститися 1890 хворих. На базі госпітального укріплення створено Національний історико-архітектурний музей «Київська фортеця». В капонірі другого полігону розміщена експозиція «Історія фортифікації на теренах України». В косому капонірі – експозиція історії використання споруд Київської фортеці. Після поразки Другого польського визвольного повстання 1863 року виникла необхідність у приміщеннях для отримання захоплених у полон його учасників. З цією метою було переобладнано ряд споруд нової Печерської фортеці. З цього часу косий капонір госпітального укріплення став використовуватися як військово-політична в'язниця. Північна напіввежа 1840-1842 роки прикривала північний в'їзд в укріплення, а головне – мала прекрасний обстріл далеких підступів до укріплення і сусідніх кріпосних споруд. Одразу після будівництва в північній напіввежі розмістилась військово-фельдшерська школа. Капоніри 1-го, 2-го та 3-го полігонів озброювались 4 коронадами кожен. Кожен капонір мав по 4 артилерійських амбразури на сторону для ведення вогню вздовж рову, по 3 артилерійських і 6 рушничних амбразур для обстрілу простору перед головою капоніру. У центрі капоніра знаходилося велике приміщення для зберігання боєприпасів, а по його периметру розташовувалися бойові каземати, відокремлені один від одного цегляними стінами. Північна брама з центральним капоніром мала каземати з артилерійськими амбразурами і рушничними бійницями для фронтальної оборони, за допомогою яких можна було обстрілювати прилеглу ділянку рову і тил північної напіввежі, а з нижнього ярусу – простір перед входом до центрального капоніру. Нагорі був майданчик для відкритої рушничної оборони. Проїзд всередину укріплення був виконаний у вигляді широкого тунелю, в бічних стінах якого були також прорізані рушничні бійниці. Оборонна ескарпова стіна госпітального укріплення була протяжністю 1070 метрів, згідно з даними формуляра фортеці 1895 року. На головному валу госпітального укріплення планувалося розмістити 44 гармати. Озброєння мало складатися з пів- та однопудових єдинорогів, 18- та 24-фунтових гармат, 2 та 5 пудових мортир. Вежа номер 4 була найменшою з усіх веж фортеці. Своїм вогнем вежа підтримувала казарму кантоністів, а спільним вогнем з кремальєрного валу тримала під обстрілом всю балку, прилеглу в цьому місці до фортеці. Лінія вогню 532,5 метрів. Крім того, вежа могла обстрілювати простір в тилу Васильківського і госпітального укріплень. В казематах вежі збиралися розмістити лазарет на 80 хворих кантоністів з усіма належними для лазарета службами. Двоперухова будівля вежі мала форму кільця з внутрішнім двориком. На першому поверсі розташований склепінчастий проїзд, що веде до внутрішнього дворика вежі. 16 серпня 1837 року імператор Микола I наказав оглядати фортечні роботи і пробурити артезіанський колодець в одному з казематів вежі номер 4. В результаті декількох невдалих спроб дійти до водоносного горизонту так і не вдалося, тож колодязь влаштували в центрі внутрішнього подвір'я. Роботи з влаштування артезіанського колодязя остаточно завершилися у 1847 році, а у 1853 році його взагалі засипали. Вежа номер 5 разом з земляною батареєю тримала під вогнем значну частину Кловського яру і підступи до східного фронту госпітального укріплення. Мала вигляд кільця з внутрішнім двориком і прибудованими з боків казематованими спорудами. Для оборони використовувалися 26 гармат і 168 рушниць. Казарма військових кантоністів мала довжину 384 метри.
Зі сторони можливої атаки ворога знаходилось 104 артилерійських амбразури і 156 рушничних бійниць. Озброювалась на верхньому поверсі трьома чвертьпудовими та одним напівпудовим єдинорогами. Вона забезпечувала зв'язок з цитаделлю і прикривала вогнем підступи до неї, а також напрямок з боку Наводницької дороги. Казарма перебувала у вогневій взаємодії з розташованою поруч вежею номер 4. Вежа номер 6 взаємодіяла з казармою жандармського полку, вежею номер 5, а також з арсенальними майстернями для обстрілу уздовж лівого крила останніх. Конструктивно вежа в основному була схожа з вежею номер 5. Відмінність полягала в розміщенні артилерійських амбразур і рушничних бійниць. Вежа була оснащена 151 гарматою і 124 рушницями. У 87 казематах могли проживати 24 сім'ї одружених нижніх чинів і 25 штаб і обер-офіцерів. Казарма жандармського полку. 1845-1847 роки. Згідно з планом озброєння, в казарми планувалося встановлювати гармати лише на верхньому поверсі. Озброєння складалося з 5 18-фунтових гармат, 6 напів- і 4 однопудових єдинорогів. Споруда мала дугоподібне накреслення, завдяки чому з нею можна було підтримувати вогнем вежі номер 5 і номер 6. Взаємодія цих трьох споруд утворювала вогневий мішок для атакуючого казарму противника. Вона мала кухні, сейфхаузи, склади і допоміжні приміщення. Завдяки тому, що споруда арсенальних майстерен в плані з обох боків закінчувалася у формі літери В, звідти можна було вести вогонь уздовж вежі номер 6 і казарми на перешийку. Для ближньої оборони спереду були рушничні двоповерхові капоніри для ведення вогню вздовж напільної стіни. Для ремонту озброєння та військового спорядження у майстернях знаходився пороховий апарат. Казарма на перешийку з Микільською брамою збудована за проєктом архітектора Таманського, розміщувалася на вузькому перешийку, що з'єднував Печерськ з Липками, місцевість на північ від фортеці, перекриваючи найбільш вразливу від атаки з цього напрямку ділянку місцевості. В казармі розміщувалися квартира командира батальйону, цейхаузи, кухні, пекарні, складські приміщення, склади боєприпасів. Центр будинку прикрашала Микільська брама із подвійним арковим проїздом. До неї під'їжджали дерев'яним висувним мостом. Брама була головним в'їздом до фортеці. У 2021 році була проведена ревіталізація арсенальних майстерень разом з казармою на перешийку. Набережний Верк служив для оборони набережного шосе, що йде у фортецю з боку Подолу. У 1910-1912 роках крізь арки проклали колію, по якій курсував мототрамвай. Він сполучав Поділ з Лівобережжям. У зв'язку із розширенням набережного шосе в липні 1951 року Верк було висаджено в повітря та розібрано. Для запобігання обходу противником по схилах Дніпра Подільської брами і казарми на перешийку були побудовані верхня і нижня підпірні оборонні стіни за проєктом архітекторів Власова та Заварова. Вони також охороняли казарму на перешийку від сувів. Верхня підпірна стіна значно перевершувала нижню за розмірами, мала 43 рушничні бійниці і кілька виходів. Входи в ці приміщення були оформлені у вигляді стрільчатих арок. Всередині було велике приміщення тунельного типу, в якому можна було розмістити чергову частину гарнізону або використовувати як склад. Також біля стіни знаходились дві вущі галереї – початок контрмінної системи. Напівкругла форма підпірної стіни дозволяла тримати під перехресним вогнем місцевість перед спорудою, а також обстрілювати її входи. Верх стіни був декорований вузькими бійницями та машикулями. Нижня підпірна стіна мала 33 бійниці для рушничної оборони. Бійниці дозволяли вести перехресний вогонь перед стіною. Нижня підпірна стіна оздоблена простіше за верхню, але так само, як і верхню, її декоровано вузькими бійницями та машикулями. Під прикриттям нової Печерської фортеці у 1848-1853 роках зводився перший в Києві капітальний міст – ланцюговий Миколаївський за проєктом та під керівництвом англійського інженера Віньйоля. Міст зруйновано під час військових подій у 1920 році. У 50-60 роки 19 століття модернізація фортеці та прийняття на озброєння нарізних гармат призвели до застосування нових форм захисту – фортів.
Відповідно до нових вимог у 1867 році Київську фортецю оглянув всесвітньо відомий фортифікатор Едуард Тотлебе. Ним були складені масштабні дорогі проекти по модернізації фортеці, але через брак коштів був реалізований проект лише одного форту на Лисій горі для прикриття залізничного мосту. Наказ про будівництво форту був виданий Олександром II 27 квітня 1871 року. Це самостійне укріплення споруджено на Лисій горі, в 3 кілометрах від Нової Печерської фортеці, на місці впадання річки Либідь в Дніпро. Форт мав розмір 1,6 кілометра по фронту та 800 метрів в глибину. Згідно з планом 1874 року, Лисогірський форт мав складатися з двох бастіонних фронтів – півбастіону номер 1 і бастіону номер 2, полігонального бастіону номер 3. З боку Дніпра форт прикривався флешу під горою та огорожею кремальєрного абрису. В горжі форту був зведений радіоїд у вигляді великого люнету. Прикривалась горжа лише ровом. На лівому фланзі бастіону номер 3 побудоване передове укріплене, врізане в гласи. Форт оточував сухий рів земляним, ескарпом та контр-ескарпом. Ширина рову по дну в частині, зверненої до противника, сягала 24 метрів, в горжі – 8 метрів. До рову виходило 8 потерн. Завершення будівництва та передача форту відбулося у 1877 році. Вали форту були пристосовані тільки для артилерійської оборони. На озброєння форту за планом 1872 року передбачалося мати 172 гармати. Будівництво Лисогірського форту стало завершальним етапом розбудови Київської фортеці, оскільки в цей період для міста не існувало жодних військових загроз. Наразі територія Лисогірського форту є регіональним ландшафтним парком та входить до складу Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця». Сучасний Київ стрімко піднявся в небо величними висотками зі скла та бетону. В самому центрі, в тіні дерев, він заховав малоким впізнавані мури з древньої цегли. Похмурі каземати спорожніли. Мовчать гармати на валах, не дзвенить бруківка від військових маршів. Прийдіть до цих могутніх кріпосних склепінь під стіни старовинної фортеці. Ви дізнаєтеся багато цікавих фактів з історичного минулого однієї з найбільших кам'яно-земляних фортець Європи. Фортеця відкриється для вас всіма своїми гранями і неодмінно стане приємним відкриттям. Полюбіть Київську фортецю так, як любимо її ми. Ми вам дуже дякуємо за дуже цікаву таку розповідь про Національний історико-архітектурний музей «Київська фортеця». Те, що ми сьогодні пройшли такою віртуальною екскурсією по вашому музею. Але сподіваємося на те, що коли до нас прийде мир, то ми обов'язково прийдемо до вас на екскурсію, як і співробітники Київської МАН, так і прийдуть до вас наші діти обов'язково на екскурсію. Ну і хочу вам сказати, що тема, яка сьогодні у нас в нашому музейному марафоні, вона на сьогоднішній день є дуже і дуже актуальною. Ну і якщо ви, шановні друзі, дивитесь цей марафон, який у нас відбувається по нашому телебаченню, то там озвучили навіть такі цифри, що в Україні знищено майже 53 заклади культурної нашої спадщини. І озвучено це на засіданні ЮНЕСКО. Тому я так думаю, що те, що ми сьогодні, у нас відбулася така віртуальна екскурсія по Київській фортеці, для нас це є дуже і дуже актуальною. Тому, шановні колеги, я бачила, що до нас приєдналася Волинь, до нас приєдналася Національна академія педагогічних наук України, приєдналися вчителі Ізмаїл, місту Ізмаїл Одеської області, приєдналися наші вихованці Київської МАН
Тому я вас дуже сильно прошу, будь ласка, висловлюйте свою думку відповідно сьогоднішньої нашої віртуальної екскурсії. Тим більше мені дуже приємно, що сьогодні на нашому зібранні присутній також і директор педагогічного музею Міхно Олександр Петрович, присутня Матвійчук Оксана Євгенівна. Це наші такі колеги, з якими ми вже маємо досить сталі такі зв'язки і дуже багато у нас наробок в нашій київській МАН. Тому, будь ласка, надаю вам слово. Олександр, почекайте, пані Ларисо, дозвольте ще, ви так швидко пішли. Я ж на початку сказав, що спочатку подивимось фільм, він розповідає про історію, власне, фортеці. А так, зараз я хотів би ще показати декілька слайдів, які розповідають, власне, про експозицію, яка створена. Так, давайте, будь ласка, ми зовсім не проти. Музеї. Давайте, так, чекаємо. Так, зараз, так, ось, власне, територія нашого головного, так би мовити, нашої головної квартири, власне, де розташована адміністрація нашого музею. Це госпітальне відділення. То, власне, до складу музею входить територія загальною площею близько 10 гектарів. Відлаємо з музейного комплексу. Косий капонір, ось він з правої сторони. От, капонір номер 2 і ось ця територія. Північна напівбашта, ось яка перед нами на передньому плані така півкругла, є частково більшою частиною поліклінікою військового госпіталю, і також розміщується адміністрація музею та театр «Маскам Рад». Змінилась картинка? Так, поки що не змінилася. Картинка не змінилась. Так, це, так. А тепер? Тепер так. Змінилась? Змінилась. Так, тепер змінилась. Навіть, я думаю, так краще. Так, власне, на оцій площі свого часу проводилось дуже багато мистецьких заходів. От, ну, зокрема, це був виступ Океана Ельзи, от, а також своє, точніше сказати, день народження королеви Великобританії, от, святкувало посольство Великобританії в Україні. Як бачимо, це територія і північні ворота з мостом, це вхід до військового госпіталю. Дуже велика увага приділяється нашій фортеці в зв'язку з тим, що посольством Республіки Польща, у зв'язку з тим, що тут не тільки утримувались учасники польського повстання 1863 року, але й ватажки цього повстання були страчені. Тому ми входимо до п'ятірки місць меморіальних польського посольства, куди, якщо відбуваються офіційні візити, то прибувають усі, ну, хто з цими візитами прибуває. Більш того, кожну річницю січневого повстання та День Незалежності Республіки Польща, вони покладають квіти до меморіалу. На території, власне, нашого музею відбуваються різні культурно-мистецькі заходи, ну, такі, як от зараз тут рицарські турніри. От. Сама площа слугує для відвідування, нею можна прогулятися, як бачимо. От. В приміщеннях центрального капоніру відбувалися в всякому разі зйомки. Навіть важко порахувати кількість фільмів, які тут зняті. От. Ну, хто дивився останній серіал «Кріпосна», також може впізнати в тамошніх зйомках ось такі елементи споруди. Головним все ж таки являється експозиція у Косому капонірі, яка розповідає про визвольні та революційні
рухи, як українські, так і польські. От. А також виставка «Від ядра до снаряду», яка розповідає про розвиток артилерійських систем от, через власне снаряди. Виставка, точніше, постійно діюча виставка, є унікальною, аналогів в Україні нема. Також останній рік завдяки співпраці з приватним колекціонером функціонує виставка «20-те сторіччя через приціл кулемет». Це з колекції Віктора Еверта. От, знову ж таки, аналогів такої колекції. От, таких колекцій, точніше сказати, по кількості експонатів у світі дві. От Віктора по кількості експонатів друга. Тут представлена її частина цієї колекції, дуже по такою популярністю користується. А також розповідаємо про події, які відбувалися свого часу на сході країни. Як бачите, от є плаваючий автомобіль, от форма. А взагалі запрошую, от це треба прийти відчути. От, відчути цю атмосферу. От, спробувати пройтись по цим галереям. От. А відвідати нашу ізюминку Лисогірський форт, який побудований, як вже казалось, в 1872-77 роках. Це взагалі пройтись, взяти з собою якісь бутерброди, чайок, кофе. Буде дуже гарно. Дякую за увагу. От тепер готовий вислухати будь-які питання. Чому? Тому що якщо я почну розповідати за всі напрямки роботи музею, це буде, повірте, дуже-дуже довго. Дякуємо, дякуємо, Андрій Васильович, за таку цікаву екскурсію. Так, тому, шановні колеги, прошу вас висловлювати свою думку. Олександр, дозвольте мені, та Лариса Яківна, можна? Давайте. Чути мене? Чути? Так. Пане Андрію, дякуємо дуже. Не тільки ви торкнулися історії свого закладу, такого самобутнього, унікального в своєму такому змісті, але і історії створення. І я, як я зрозуміла, то це доволі таке велике у вас господарство, так? Ще ми, Лисогірський... ми по площі, ми після Музею народної архітектури і побуту, ми перші. Вони перші взагалі, а ми такий київський музей. 138 гектарів. Це теж така унікальна особливість вашого закладу. І це дає можливість, бачите, пов'язувати культурно-мистецький і просвітницький, і військово-патріотичний напрямок вашої діяльності. Я хотіла першим задати питання, сказати нашим шановним учасникам нашого зібрання, що ваш заклад, і ми дуже дякуємо, вже багато років поспіль підтримує, тісно співпрацює і підтримує наших юних дослідників. Яка цікава робота була саме підготовлена на архівах, на матеріалах, фондах вашого закладу про графіті Лисогірського форту. Це така цікава тема. Пан Андрій, так. Так. Ми були просто вражені, це було таке цікаве дослідження, тим більше він, уявіть собі, мало того, що він систематизував із перших, да, тих графіті до вже Другої світової війни періоду, і зміг навіть десь якимось чином простежити родинні, да, зв'язки, там, нащадків знайти тих, хто там писав на цьому графіті. Це було дуже цікаво, він у нас теж отримав і призове місце і на Україні. Ми вам дуже дякуємо, як ви уважно поставились, як ви відкрили і дали можливість працювати із матеріалами ваших фондів. Це дійсно дуже цінно. А у мене запитання, ви говорили, як я зрозуміла, це є Косой Капонір, це музей, це ця структура, Лисогірський форт, а оці усі залишки фортеці, да, які є у нас у Києві, збереглись, і ми тут в центрі якраз на Печерській ходимо, бачимо ці залишки
Чи є якась в перспективі їх програми використання, чи ви, можливо, не дотичні до цього і не знаєте, якщо відомо? Бо це цікаво, бо вони стоять в такому, ви знаєте, стані, не дуже приглядному, а хотілося б дійсно, вони мають велику перспективу. Угу. Я почну з того, що згідно законодавства України, комплекс споруд, поєднаних між собою, чи історією будівництва, чи як фортеця функціонального призначення, це має бути не просто одним об'єктом, а це має бути запобіжником. Власне, амбіція створити на базі пам'яток Київської фортеці заповідник була і лишається дуже давно, але є, як то кажуть, не маленьке але. Це Печерська. Це дуже висока вартість всього того, що власне складається, з чого складається сама фортеця. А також, якщо розробити заповідник, то він буде мати територію. Ця територія буде мати відповідні захисні зони, в яких заборонено будівництво. Тобто створення такого об'єкту раз і назавжди покладе кінець будівництву на Печерській пагорбі. Законодавство з одного боку, грошові мішки з іншого боку. Розумієте? Що переважує? Історія чи... Але ми не спиняємось, І вирішили зайти, як то кажуть, з іншого боку. Створити, власне, не заповідник, а заповідну територію, знову ж таки, з розробкою комплексних охоронних зон, з включенням об'єктів без відселення користувачів. Тобто, якщо всі бачили, як Миківські ворота на Арсенальні були відреставровані, це дуже добре. Але так і не кажуть, що, власне, між ними і там, де був плац, там має постати новий скляний торгівельно-розважальний центр. Кому він там ще один потрібен? Угу. Знову ж таке питання риторичне. Зрозуміло кому. Але поки що, скажімо так, не було би щастя, да нещастя помогло. Через війну, через те, що то будівництво поки що не розпочинається. Але перед, власне, арсенальськими майстернями, які наступні в цій низці пам'яток, власне, фортеці, перед ними таки будується на місці колишніх споруд арсеналу, будується торгівельно-офісний центр, що знову ж таки є повним суперечить повністю вимогам пам'ятко-охоронного законодавства України. Розумієте, маніпулятивність того, що відбулося власне на Печерській оцій ділянці, полягає в тому, що вони тильні сторони всіх споруд зараз презентують як фасад. Тобто ті ворота, знову ж таки, Міківські, які ми бачимо, це їх тил, фасад їх з іншого боку. Власне, розкривати пам'ятку треба з іншого боку. Якщо нам все-таки вдасться оголосити цю заповідну територію, а роботи певні в цьому напрямку спільно з Міністерством культури України, то тоді, можливо, щось вдасться зробити. Але, на жаль, тут таке, що хто вже, як то кажуть, скоріше це зробить. Ми розуміємо, що це ще один, прийдеться. Тобто, якщо коротко на ваше питання відповісти, так, роботи ведуться, дуже-дуже намагаємось зробити, щоб це все не було втрачено, як втрачена частина Васильківського укріплення, ось буквально забудована Поплавським and Company. Чому я так цю фамілію називаю? Тому що, скажімо так, там в презентації була патерна, одна з патерн. Так от, ще 4 роки назад ми її віднайшли, ми профінансували проведення археологічних досліджень, але виявилось, що вхід у нас, а вихід з потерни обломаний якраз на його території. За 3 роки, що ми написали кучу листів і так далі пану Михайлу, дозволу на проведення закінчення досліджень від них так і не надійшло.
В результаті там утворився провал, і це жителі всюди ходять, б'ють колокола, що ж це за провал, ми кажуть, що ми можемо зробити. Ми, а от. А насправді там є дуже цікава ідея. Справа в тому, що вали повністю сюди, от до Тверського тупіка, вони повністю зберегли. І якщо була б державна воля, то зробити по валам таку зелену прогулянкову зону, яка починалась від башти номер 2, власне, на площі Лесі України, сюди до Тверського тупіка, це було б можливо. Більш того, на цей маршрут потрапляли ще декілька дуже цікавих, з моєї точки зору, споруд. Це, власне, тюремний замок, за який мало хто знає, це не об'єкт Київської фортеці, але він розташовується на цій території, от всередині Васильківського укріплення. Зараз, на жаль, доводиться власником до стану руїни. От, але об'єкт унікальний, от, збережений десь відсотків на 85-90. Тобто всі чотири башти, в'їзна брама, центральна брама, там, ну, дуже гарна. І також тут трошки за них згадувались артилерійські каземати з Потерною. У, скажімо так, непрофесійних колах відома як в'язниця НКВС. Це також об'єкт, який був би на цій стежці показу, і на зараз ми якраз, ну, до останнього часу вели боротьбу за її передачу цих об'єктів, все-таки на баланс НІАМ Київська фортеця, доведення їх до ладу і створення такого, ну, з моєї точки зору, досить цікавого об'єкту на території Києва. Також на балансі музею перебуває башта номер 4, Наводницька. Це якраз за ЦВК. Два роки ми таки вклали те, щоб башня була хоча б відреставрована. От, цього року, точніше торік, було повністю завершено протиаварійні роботи. Було зроблено її дах, закрито, все. Розроблялось на цей рік, вже мали виділятись кошти на проєкт реставрації з пристосуванням під музейний комплекс. Там також, повірте, мав бути такий потужний досить... Так, ми читали проєкт, зустрічали. Але, на жаль, сталося те, що сталося. От зараз там знову перебуває військова частина. І що і як буде далі, сказати дуже-дуже важко. Ось якщо так... Так, дякуємо. Дякую. Але ви знаєте, пане Андрію, мені здається, що дійсно цей фронт із такими мішками грошовими тримати, ви не один. Якщо треба, ми будемо вам підтримувати. Це обов'язково. Є Національна спілка краєзнавців України. Це якраз ті краєзнавці, які велику роботу проводять, щоб зберегти. А це дуже важлива спадщина. Це одна із сторінок історії нашого міста. Дуже цікава, дуже самобутня. Я не скажу, що ведуча, але таки досить, яка одна із цікавих, так, вирішальну роль у розбудові міста, у його функціонуванні, повірте, це так. Так, Печерська фортеця, так. Дякую вам. Дякую. Ну і тим більше, пані Андрію, в межах нашого проєкту, коли ми створили учнівську музейну карту, а туди якраз ваш музей нанесений на нашу учнівську музейну карту, тому на нас ви теж можете розраховувати у сприянні того, щоб зберігати ці унікальні музейні пам'ятки. Так, тому, шановні колеги, наскільки я знаю, Олександр Петрович, ви з нами? Так, я з вами. Добрий день ще раз. Так, будь ласка, вам слово. Так, ну, я скажу так, моє слово буде через тиждень. Я буду тоді багато говорити. Але сьогодні нашої теми. Так, я, по-перше, дуже дякую пану Андрію за цікаву презентацію, цікаві відповіді на запитання. В мене є питання, от буквально за кілька днів до війни, саме у Київській фортеці,
відбулося засідання, здається, круглий стіл на тему майбутнього музею війни Росії проти України. От такий цікавий збіг. Буквально це було, мені здається, за тиждень, а може й менше. 17-го, це було 17-го числа. Так, от пане Андрію, можете якось трошки детальніше, що буде далі, чи якась є зараз інформація, чи зрозуміло, що зараз цю, як то кажуть, хвилину це не ну от просто трошки більше розкажіть про це. Добре. Дякую. Дуже цікаво, Олександр Петрович. Справа в тім, що мова йде якраз ще за один окремий об'єкт, який знаходиться на балансі нашого музею. А це капонір першого полігону. Справа в тому, що коли проходив перший етап масштабної реставрації нашого музею, це у кінці 90-х, на початку 2000-х років, коли, власне, вся територія, от те, що ми бачили на фотографіях, була відреставрована, це тільки перший етап. Знову ж таки, тоді завдяки нині покійному пану Омельченку це було реалізовано. На жаль, до другого етапу не дійшло. Але на капонірі першого полігону, який в кінці 90-х був переданий на баланс музею, були проведені першочергові консерваційні роботи. З тих пір там роботи не велися. А якщо роботи не ведуться, переміщення не використовується, воно починає потихеньку вмирати. Така сама ситуація, як була на башті номер 4. Я вам скажу, що таких титанічних зусиль, власне, коштувало знайти фінансування, власне, протиаварійних робіт. Чому? Тому що, якщо сказати, що стан його аварійний, це не сказати нічого. Але ми мали, скажімо так, бачення, ми мали концепцію використання, тобто це не з неба впало, щоб було зрозуміло. Але, знову ж таки, як то кажуть, не було щастя, та нещастя допомогти. Коли роботи на башті на четвертій були першочергові завершені, хтось поклав на нього око, знаємо навіть хто, і запропонував створити музей АТО. Пан Кличко відреагував: створюємо. Але у нас, я ж знову ж кажу, що все-таки своє бачення трошки було. І ми вирішили цей, скажімо так, погляд, не відкидаючи, трошки змістити з четвертої башти на перший капонір. Тоді була висловлена досить така зацікавленість і з боку, власне, мера. Ми почали розробляти концепцію музеїфікації. Саме під музеї АТО було досить цікаві пропозиції в плані того, що декілька, розділів, які, власне, на той час були досить розповсюджені. Тобто, знайти школу, де б не було невеличкого музею, присвяченого подіям АТО, важко, так? Тому ми намагались принципово відійти від, загальної парадігми і створити не просто щось краще, а щось інше. В цій роботі ми планували, показуючи ті події, які, власне, показуються, знову ж таки, в шкільних музеях, доповнити те, чого нема ніде. Власне, показати процес захоплення Криму, проблематику Криму. Показати проблему медицини. Тобто, що таке медицина польова, стаціонарна, тобто показати ту біль, адже дуже багато хто не просто повертається звідти, а повертається інвалідом. І це дуже великий біль, і це дуже велика проблема. І скажіть, що я не правий, але цій стороні, чи цьому ракурсу у суспільстві і на той час приділялось дуже мало уваги. Ми хотіли звернути увагу і на це. Трошки забігаючи вперед, скажу, що по кожному з таких розділів у нас були досить поважні стейкхолдери. Безпосередньо по медицині це Владислав Стебнюк, народний герой України,
А от дуже, як то кажуть, поважна і шанована людина, яка безпосередньо, власне, цим і займалась і займається. Також наступний розділ – це мав бути розділ, присвячений сім'ям і військовополоненим. Адже цьому, знову ж таки, цілеспрямованого такого уваги не приділяв практично ніхто і ніде. Тобто були такі, скажімо, ізюмінки, які мали нас робити трошки інше. Дуже дякуємо за підтримку департаменту нашому, департаменту культури. Це безпосередньо Теплиній Юлії, це Баріновій Яні Дмитрівні, які трошки змістили акцент. Вони кажуть, що треба робити імерсивний, тобто, щоб це все працювало через, скажімо так, емоцію, через якийсь новий погляд. І, власне, от коли це все отак, от, скажімо, збилось до купи, треба було приймати рішення, в першу чергу, що це буде, який це буде музей, яка буде його, в першу чергу, парадігма, хто буде куратором цього проєкту. І, власне, оце цьому і був присвячений той круглий стіл. До чого домовились? В тому, що музей необхідний, в тому, що робити чисто музей АТО, обмежуючи його, власне, АТО ОС, недоцільно, що треба робити щось більш широке. І дійсно була пропозиція Яни Дмитрівни, директора департаменту нашого, що це має бути музей українсько-російської війни. Далі мали напрацювати не тільки робочу групу, чому? Тому що, зрозуміло, що представники музею, департаменту, до складу цієї робочої групи мали війти дійсно поважні українські, персони. Чому? Тому що треба було б шукати десь фінансування. Це фінансування треба було шукати не тільки в Україні, але й за кордоном. Це мала бути така досить потужна промоція всього цього. Тобто, проєкт мав бути такий досить масштабний. Ми навіть вже коли зрозуміли, за що ми беремось і що має народитися, так маловато місця у нас там буде тільки на 700 наших там квадратних метрах. Але, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. І оце, власне, 17-18 числа оце відбувся захід, а 24-го. Добре, дуже дякую. Роз'яснили так конкретно і детально. Пане Андрію, у мене є така пропозиція на ваш розгляд, на розгляд керівництва, що, звичайно, от ті аспекти, які ви заторкнули, безумовно, надзвичайно важливі. Але от ми зараз уже бачимо, що під час війни як страждають діти. І такий оцей аспект освіти, навіть я б звузив, я про своє, ви розумієте, як педагогічний музей, що і освіта під час війни також має бути, на мій погляд, от такий підрозділ цієї експозиції. І я пропоную, а ви вирішуйте, скажіть пані Оксані Новіковій Вигран, що я, якщо це потрібно, педагогічний музей долучиться от в цьому аспекті. Діти, освіта під час російсько-української війни. Ми, звичайно, хотіли б і в себе таке зробити, але, мабуть, ви всі знаєте, де ми знаходимося, в якому стані наша будівля. Ми фактично повноцінно не працюємо, і про створення якоїсь експозиції зараз у нас навіть мови немає. Так що в мене така пропозиція, а ви, звичайно, вирішуйте, наскільки це доцільно. До речі, якщо можливо, ви згадали якраз Оксану Сергіївну. Дуже хотілося б сказати, не вдаючись у подробиці, справа в тому, що з першої ночі цієї війни Оксана Сергіївна на бойовому посту, якого не полишала, безпосередньо з бійцями на першому поверсі, вони там була влаштована така місце для неї. І кожен день вона виходила на
не просто на роботу, вона там жила. А ще що хочу сказати. Оце пам'ятаєте, коли перші дні почались, були постріли по Києву. Звичайно. Далі. Mm-hmm. А от так от, в одну з ночей був такий напад на, ну не скажу, що на наш музей. В результаті цього нападу постраждав Косийка по ній. Ну от сама, скажімо, бойова перестрілка десь близько години тривала вночі. От так що музей ще й таким, у такому вигляді прийняв. І можу сказати, що оце розповіді, як то кажуть, багато хто каже, ці баячки стосовно всіх розвідувальних груп, баячки не баячки. Це дійсно було. Можливо, не в таких масштабах, як там розказують, але це дійсно було. І наш музей, в тому числі, в цьому світі. Вибачаю, що трошки так не... Ні, ну так це ж історія все, якраз... Сказати, що відбувається зараз і яку роль відіграє, я просто не можу чому-то... І все це зрозуміло, звичайно. Да. Дуже дякую, ще раз дуже дякую. А я б хотіла ще, пане Андрію... Продовж от тему своїх бачення вашого, дуже цікаво, що ця тема, вона, бачите, якби витала в повітрі, да, оця російсько-українська війна, і ми зараз переживаємо якийсь етап, да, того багатостолітнього, багатовічного, да, нашої боротьби. Мабуть, історик мені хотілося, мабуть, прийдеться, я не кажу в такому обсязі, як ви плануєте показати, от там 14-й і сучасні події, але, мабуть, витоки цієї проблеми, вони лежать ще в нашій історії, ще там козацької доби, да? 15-19. Я вам можу сказати, що прямо зняли з язика. Право. Так. Да. І на додаток що сказала пані Руслана зараз і говорив Олександр Петрович про освіту в такі складні часи. Ми дуже тісно співпрацюємо з Київським військовим ліцеєм Івана Богуна. І тому хочу сказати, що наші вихованці нашої секції педагогіки, які писали манівські роботи по козацькій педагогіці, а майже більшість із них, бо це молоді люди, яким 16-17 років, вони всі приймають участь десь у теробороні. От, а наш переможець другого етапу Ігор Дердун, які повинні були йти на третій етап, але ви бачите, які складні зараз часи, і буде чи не буде, третій етап вирішується. Що він пережив, бо він сам із Сум, ми дуже довго не могли з ним зв'язатися. І на сьогоднішній день ця дитина знаходиться в Закарпатті. Тому, коли буде оця, матеріали для цієї експозиції, то, будь ласка, нас залучайте. Тому що це живі учасники цих подій. І це наші діти, з якими ми співпрацюємо, і з якими на сьогоднішній день ми виходимо тільки з ними на телефонний зв'язок. От. І коли вони мені говорять, що от ми, коли були в теробороні, ми розказували про козацьку педагогіку, про ту ж Чорнобаївку, то на нас дивилися і говорили: «Боже, а звідки ви це знаєте?» Вони говорять: «А ми є членами Київської малої академії наук». І це вони говорили настільки гордо, що ми ними просто пишаємося. Тому... Так, одну хвилинку. Все-таки повертаючись до того, що сказала пані Руслана, і поєднуючи з тим, що якраз зараз сказали ви, справа в тім, чому ми відводили знову ж таки стосовно АТО на перший капонір, у нас, згідно концепції, у башті номер 4 мав розміщуватись музей українських повстань і революції, який мав розповідати про повстання і революції, які відбувалися, скажімо так, від часів Київської Русі, київські повстання,
безпосередньо. І повстання, які відбувались протягом цього часу, який показував би однією ниткою всі, весь, скажімо так, нескорений дух українства, який існував від Київської Русі і закінчуючи обидвома Майданами. Більш того, ми планували це зробити, як то кажуть, знову ж таки, не на новому місці, а залучити до цього місцеві музеї, які безпосередньо за ту чи іншу подію період розповідають у себе. Тобто виступити тут у Києві як платформа для цих ну, містечкових, тільки безобразно, цікавий підхід, так, музеїв, цікавий. Щоб вони за свою подію, за своє розповіли самі. Причому, бо вони мають такий матеріали. Так, не видумувати нічого, а мається на увазі, щоб це було якби така прев'ю. Для того, щоб чоловік там, чи жінка, чи дитина, який відвідав цей музей, який подивився на цю подію, захотів сам поїхати, ну, скажімо, на поле Берестейської, чи на козацькі могили. Угу. А ось у такому плані і дуже така цікаво. От була, ну, ж таки, така от задумка. Чому? Тому що це й мало бути от таким, от там це планувалось, мається на увазі, у четвертій парі. Тому, коли туди, знову ж таки, захотів, так, от просто, от давайте там зробимо музей. Хлопці, як то кажуть, ну не треба мішати все одне до кучі. Так. Да. Ось така ситуація. Так що, так, бачите, так, що ми вам успіхів бажаємо. Все вас і історично глибоко, і по-іншому вже навіть, от бачиш, і оці споруди, в яких ви, да, оці фортеці там імперської доби, да, зовсім по-іншому вимальовується. Так, от тому то і справа, щоб із імперських споруд імперський дух прибрати, а наповнити його нашим, скажімо супер, так. Супер, молодці. Дякуємо вам, дякуємо, дякую, вам за вашу дякую роботу. Так, ну я б ще хотіла, Лідія Іванівна, ви з нами. Національна академія педнаук. Напевно, щось із зв'язком. Оксана, да, вона була, але видно, що щось. Да. А Оксана Євгенівна Матвійчук теж була, але щось на немає. Тому я знаю, що до нас під'єдналися дуже багато педагогічних працівників Ізмаїлу. І з Волині під'єдналися вчителі, тому комусь, будь ласка, хтось із вас дуже хочемо, щоб ви теж висловили свою думку. Будь ласка. Так, і у нас же ще наші вихованці. І наші вихованці само собою, да. Так, вчителі, будь ласка. Ізмаїл Світлана Нігаїца. Будь ласка, вам доброго слово, дня. Будь ласка. Дуже приємно сьогодні з вами тут бути разом, бо ми тут на березі Дунаю біля Румунії, а до Києва, як то кажуть, трішечки подалечі, та подивитися весь цей комплекс і почути такі цікаві розповіді. Дуже цікаво, бо я взагалі люблю подорожувати і все, що є тут біля нашого міста, Болградський район, Ренійський район, болгарські села, шкільні музеї в селі Котловина є. Я була там в 20-му році, там такий величезний матеріал, дуже цікавий, зібраний з всієї історії. Тому вся ця музейна педагогіка, вона мені дуже близька. Я працюю вчителем музичного мистецтва та інтегрований курс мистецтва. Випустила 11 клас, і у нас, де наша школа розташована, на першому поверсі картинна галерея. То в нашій школі це дуже вже давня традиція проводити ці уроки з музейної педагогіки. І я, як коли атестувалася, то проводила цілу низку уроків по, у нас ж теж є, була цитадель в Ізмаїлі, яку Суворов брав в свій час, да, подолав, то у нас були такі дуже цікаві уроки саме в приміщенні цієї картинної галереї.
І ось сьогоднішній матеріал мені теж цікавий, і я дуже так сподіваюся, що прийде час, коли ми зможемо це побачити наочно. Спасибі за ваш сьогоднішній всю презентацію і такий от доповідь всю. Цікаво, спасибі. Дякую. А у мене до вас таке, ну, така зустрічна пропозиція. Значить, ми плануємо десь в червні проводити літню профільну школу з музейної педагогіки. Тому дуже, напевно, нам хотілося, щоб ви в цій теж нашій літній школі профільній з музейної педагогіки прийняли участь. Тому я думаю, що через Лідію Іванівну ми з вами вийдемо на зв'язок і обов'язково включимо вас до літньої школи, і якесь заняття у нас цьому буде присвячене. Як ви на це дивитесь, пані Світлана? Ну, як? Добре. З Лідією Іванівною ми дуже вже добре знайомі. Вона працювала дуже багато в нашій школі, тому будемо з задоволенням. Добре, дякуємо. Телефонувала Лідія Іванівна, обіцяла підключитися до нас. Лідія Іванівна, ви на зв'язку з нами? Поки що не вийшла. Так, ну, Оксана Євгенівна теж щось не вийшла на зв'язок. Наші учні, наші вихованці. Тому я, на жаль, не бачу, хто там підключився. Руслана Вікторівна, ви бачите, хто з наших вихованців? Анджей Коловоротний. Анджей, може ви висловити? Насті немає, Ковальської немає, Насті. Анастасія. Не бачу. Нина. Тому давайте надамо слово нашому вихованцю секції історії Анджею. Будь ласка, Анджей, вам слово. Добрий день. Добрий. Так, ну, загалом запитань нема. Хочу лише подякувати пану спікеру, пану Андрію. За його доповідь було дуже цікаво побувати хоч віртуально в музеї. Дізнатися більше про минуле і перспективи розвитку цієї справи. Дуже вам дякую, пане Андрію. Дякую, що чекаємо до себе. Так, я знаю, які цікаві екскурсії, які цікаві ви заходи проводите. І конференції на високому рівні, дуже наукова робота вашого закладу. І саме із музейної тематики, там, да, у вас, я знаю, розробляється музей, технічний музей, цей напрямок дуже, ну, в контексті, да, вашої проблематики. А цікаво, у нас є із Волині, от там пан Олександр, так, представлявся з ліцею. Можливо, у вас є якісь запитання, і сьогодні такий йде перегук. Фортець, перегук. Да. По всій Україні. Луцька фортець. Так. Так. Тому, Волинь, будь ласка, пан Олександр, вам слово. Всім доброго дня. Добре. Ну, що я можу сказати? Запитань в мене таких немає. Хочу лише подякувати пану Андрієві за те, що він провів хоч таку віртуальну екскурсію. Сподіваюся, що я колись зможу реально побувати в тому музеї, побачити все власними очима. Так. Да. Обов'язково дуже цікавий насправді музей. А ще дивіться, які перспективи цього закладу. Ми бачимо, що, як розказує пан Андрій, то це титанічна праця, тому що одну вони тільки відреставрували, там привели в порядок, в якому стані вони ці пам'ятки, але це такий цікавий простір можна створити, і культурологічний, і освітній, і такий, знаєте, художньо, творчо, мистецький, і пов'язати це із історичними нашими і реаліями, вже там, скажімо, і історичними сторінками. Так що я тільки зичу успіхів пану Андрію і вашому колективу прекрасно.
Пане Андрію, і у мене до вас ще така пропозиція. В межах нашого проєкту ми розробляємо ще один проєкт. Руслана Вікторівна про нього знає. Це проєкт «Урок в музеї». От. Тому, ну, коли настане мирний час, то я так думаю, що ми з вами конкретно зустрінемося для того, щоб, ну, внести в цей наш проєкт корективи. От, і як проводити урок конкретно в музеї. Як ви на це дивитесь, пане Андрію? Ви знаєте, Лариса Яківна, мабуть, з інтернетом щось от сьогодні, бо багато... Я бачу, люди входять, виходять, не можуть, да. Так що от нас зараз всього 14 із тих більше 32. От, на жаль, видно щось з інтернетом, бо й у мене. Ну, Лідія Іванівна сказала, що у неї для нас є якийсь сюрприз. От, але ж зараз вона не може видно підключитись. Оце сьогодні вона каже, що не може підключитися. І пане Андрій теж щось не може. Да, от. І от я бачу Софію Максимівну. Тобто зараз просто от щось з інтернету. У Софії Максимівни зараз Лідію Іванівну набираю, щоб дізнатися, як у неї. А так всім учасникам, якщо ця зустріч була корисною, ми дуже дякуємо вам, що ви долучилися. Лідія Іванівна, хоч ласка, скажіть, який це, сюрприз? На нашу думку, побачити, ви бачите, не тільки побачити заклад, почути про нього, але і от що, як на мене, дуже цікаво перспективи, да, як рухатиметься наша музейна галузь. Ну, значить, Лідія Іванівна, я про це музею, скажу на нараді. Майбутній. А яка поетеса, яке прізвище? Це не просто, як, власне, всім музейникам нашої України. Так, Лариса Яківна зараз щось з'ясовує. Ага. Добре. Добре, Лідія Іванівна, добре. Да, Лідія Іванівна хотіла прочитати вірші, написані поетесою Ліною Вересень, яка з Кременця. От. І, до речі, коли ми зустрічалися у вівторок, то яку пропозицію нам тоді дали? Значить, читання віршів, але буде в понеділок у нас нарада, то з цією пропозицією, я думаю, що ми теж виступимо, і, ну, щоб наші манівці записали вірші, і ці вірші ми вже потім чи в Ютубі, чи в Вайбері ми їх могли прокрутити, ці вірші. Тому, шановні колеги, хто ще хоче висловитись, чи у кого є якісь запитання? Будь ласка. Всі дякують нам, дуже цікава зустріч. Якщо ні у кого нема ні запитань, ні, але я бачу в чаті дуже багато слів подяки за сьогоднішній такий наш захід. Тому ми вам теж хочемо подякувати за те, що ви до нас приєдналися. Підключився пан Андрій. Пане Андрію, подякувати пану Андрію за таку дуже цікаву віртуальну екскурсію. Ну і сподіваємося на нашу подальшу співпрацю. А у вівторок теж у нас буде дуже цікаве заняття. І це заняття буде у нас проводити Міхно Олександр Петрович. Але тримаємо таку інтригу, не розкриваємо, про що буде наше заняття. Ні, тому, пані Ларисо, не вівторок, у п'ятницю наступ. У п'ятницю, 15, а у вівторок 15-го, у нас... ви 15-го, бо 12-го у нас музей літератури, 12-го. А 15-го на музейному марафоні у нас Олександр Петрович. Да, тому, значить, наступна неділя буде у нас дуже і дуже цікава. Тому, ну, ми вам всім... Тому режими доступу такі ж самі, як у нас лишаються, вони незмінні. Тому вас ми всім запрошуємо і чекаємо вас 12 квітня о 16-й годині на наших заходах.
Тому всім бажаємо здоров'я, миру і перемоги.